ЗСУ нарешті добили. Пошкоджений українськими ракетами торік російський підводний човен ракетоносій калібрів «Ростов-на-Дону», перетворивши його на Ростов на дні у порту Севастополь. Ну і наш генштаб уже підтвердив влучання по російському аеродрому «Морозівськ» на Ростовщині. Прилетіло ворогу і у склади із боєприпасами, керованими авіабомбами. Збройні сили України атакували низку нафтобаз та складів паливно-мастильних матеріалів у Білгородській, Курській та Ростовській областях. Загалом росіяни нарахували в небі більше 70 дронів. Про неспокійну ніч на Росії, про те, на що ворогу очікувати далі, про це більше розповість Олена Гончаренко. Величезний вогняний гриб здіймається над Ростовщиною, лунають потужні гучні вибухи, а потім починається пожежа. Ніхіра собі! Це українські безпілотники вночі завітали на аеродром Морозівську Ростовській області. Атаку підтвердили у генштабі ЗСУ. На аеродромі базується 559-й гвардійський бомбардувальний авіаційний полк, а також ППО, літаки Су-34 та склад з кабами. Детонація була такою, що місцевим жителям не вистачило запасу лайки, щоб описати свої враження від масштабу вибухів. Сили оборони підтвердили влучання у склад з боєприпасами, де зберігалися, зокрема, і керовані авіаційні бомби. Детонувало і палало довго. Успішно відбита атака БПЛА. Ага, он як горить. Російська влада намагається приховати приліт по військовому об'єкту і повідомляє, що горять лише складські приміщення. Але не аеродромом єдиним. На Ростовщині у повітря злетіла і нафтобаза. Дрони ГУР спалили в області комбінат «Атлас». Він постачав, зокрема, паливно-мастильні матеріали військовим частинам окупантів на Донеччині та Луганщині. Гучно було і в тимчасово окупованому Криму. Там сили оборони сильно пошкодили російське ППО. 4 установки ЗРК «Тріумф». У них не вистачає ні систем великого радіусу дії, таких як С-300-400, не вистачає систем середнього радіусу дії. Кожна знищена система С-400 – це величезний удар по спроможності ворога. Точним ударом вночі наші потопили у Криму підводний човен Чорноморського флоту РФ «Ростов-на-Дону». Один з 4 човнів такого класу, здатних застосовувати ракети «Калібр». Фактично ворожу субмарину суттєво пошкоджено українськими ракетами рік тому ЗСУ нарешті добили. Відтак Ростов-на-Дону перетворився на Ростов-на-Дні. Саме там тепер лежать 300 мільйонів доларів, що їх московити були вгатили на будівництво і ремонт свого човна. Знищення Ростов-на-Дону – черговий раз доводить, що для російського флоту немає безпечного місця в українських територіальних водах Чорного моря. Дякуємо українським воїнам за професійну роботу. Далі буде. Із заяви Генштабу ЗСУ. О, літить. Уїжджайте. А це вже емоції жителів Орла, коли вони побачили безпілотник, який російські засоби РЕП відвели від військових об'єктів на житлові будинки. Дрон влучив у багатоповерхівку, пошкоджені кілька поверхів. Я того ненавиджу! Сили оборони атакували нафтобази та об'єкти зберігання паливно-мастильних матеріалів росіян у Білгородській та Курській областях. Там дрони влучили щонайменше у 2 резервуари з нафтопродуктами. Палало і вибухало цього тижня у глибокому тилу Росії гучно і часто. Там що на день, то фейерверки. Бо російське ППО, якому аналогів нет, як виявилося, діряве. Воно не справляється, тому що в нас оці всі наші розробки, наші дрони вже можуть бити на відстань понад 3000 кілометрів. Активно розвивається наша ракетна програма і стоїть завдання, щоб мати ракети, які можуть бити по землі на відстань 1000+ кілометрів. Наслідки від цих ударів по НПЗ вже відчули на собі росіяни і їхня економіка. Є різні оцінки від 15 до 25% падіння виробництво нафтопродуктів в Росії. Ну, в першу чергу мова йде про бензин, в другу чергу про дизель. У них космічними темпами зростає ціни на бензин. Вони зростають темпами по 10-15% в місяць. Під прицілом ворожі аеродроми та стратегічна авіація. Так нещодавно безпілотники пролетіли рекордні 1800 кілометрів до авіабази в Оленьї. Саме туди, куди росіяни завезли третину своєї стратегічної авіації. Якісь добрі люди
пошкодили два стратегічних бомбардувальника. Ну, це, власне, ті самі борти, які випускали ракети авіаційного базування по українських мирних містах і цивільній інфраструктурі. І тепер, щонайменше на декілька місяців, вони виведені з ладу, можливо, і більше. Військова інфраструктура агресора, в тому числі і в глибокому тилу, не має почувати себе безкарною. І цей удар чи не найболючіший для Росії, бо такі літаки вони вже не виготовляють. Вони дуже обмежені в виробництві літаків, з ракетами все більш-менш добре, з кабами мають запаси, їхні ці пристрої МПК, вони можуть їх робити велику кількість, близько 3000 на місяць, це, ну, приблизно той темп використання, який вони застосовують в Україні, а от з літаками це у них проблема, і це і наше головне завдання разом з цим боротися не з тим, з тою зброєю, яку вони запустили, а саме з носіями цієї зброї. А це вже Моздок, ще одне місце базування їхньої авіації, і сюди теж дісталися. Куди попахнуло, взорвалось нормально, прям капітально. Загорілось, дим іде. За даними нашої розвідки, росіяни зараз активно шукають, чим вберегти свою авіацію від ударів. Намагаються, використовують активно гумові засоби захисту, покришки. Тобто, от просять більше покришок, зокрема на аеродром Олені. Це одне, власне, це те, що їм чи не найбільше, на їхню думку, допомагає. Просять також і додаткові заходи, засоби протиповітряної, протиракетної оборони. Їх бракує, тому що основна концентрація цих засобів знаходиться на тимчасово окупованих українських територіях, зокрема в Криму. І для росіян це тільки початок. І якщо хтось може якимись засобами, вочевидь, українського виробництва робити такі дива, то значить далі буде. Олена Гончаренко, Людмила Гаврилюк, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини. І кримський міст теж приречений. Які військові кораблі у пункті базування Новоросійськ? Речник ВМС Збройних сил України каже, операції по знищенню путінського самобуду до Криму надскладні, адже потребують детальної розвідки, планування і врахування найменших дрібниць, включно із погодою. Достатньо зруйнувати одну секцію для того, щоб він припинив своє функціонування. Це така локація, на якій сходяться всі можливості нашого ворога і наші можливості, враховуючи і логістичну важливість, і важливість саме символічну цього об'єкту. Його вкладають. Там є ешелонована оборона і протиповітряна, і ви бачите, вони намагаються звузити прохід максимально. Бити по російських аеродромах – це цілком справедливо, заявив Володимир Зеленський, бо тільки так можна запобігти втратам і забезпечити захист українців, знищуючи російську бойову авіацію там, де вона є усіма засобами, які тільки ефективні. Утім, для цього потрібне спільне рішення партнерів і дозвіл бити по російських аеродромах. Бо лише впродовж цього тижня Росія випустила понад 600 керованих авіабомб. Україні потрібно завдавати ударів, дійсно далекобійних ударів, по російському окупанту. Там, де окупант є, там, звідки Росія завдає ударів по Україні, звідки запускає ракети, шахеди, бомби, нам потрібно це рішення, щоб ми могли діяти всією зброєю, яка може бути ефективною. Ми маємо захистити життя наших людей, завершити війну на наших українських умовах.